Після матчу національної збірної і за 4 дні до гри з Ольборгом можна було сподіватися, що в суботу основі «Динамо» дадуть відпочити. Однак на поєдинок з донецьким «Металургом» вийшли майже всі гравці, котрі змагалися з болгарами. Вочевидь, тренерський штаб київського клубу зараз форсує підготовку команди напередодні групового турніру Ліги чемпіонів. А він уже близько, лишилося тільки переступити останній невисокий бар'єр. «Металург» у свою чергу теж не хотів, щоб його без проблем переступили, і досить грамотно вибудував захист. Протягом першого тайму біля воріт гостей особливої гостроти не було, і увага вболівальників зосередилася на лівому фланзі, там дебютував новобранець Раміз Мамедов. Підіграв він тільки перший тайм, лишивши загалом непогане враження, однак його фізична форма потребує вдосконалення. Збірників. І нагоди забити були саме в них. Спочатку пробив Артем Яшкін, і глядачі вже було повірили, що рахунок відкрито. Але марно. А на 40-й хвилині по центру штрафного прорвався Шацьких. Воротар хоч і зреагував, проте м'яч відскочив просто на Максима. І захисник «Металурга» вирішив, що краще порушити правила, ніж одразу дістати гол. Та свисток судді зробив його невідворотнім. Втретє в цьому чемпіонаті з 11 метрів не хибить Сергій Ребров, який тепер має вже 9 забитих м'ячів. Для «Динамо» перемога вдома з мінімальним рахунком не переконлива. Для «Металурга» результат хоч і неприйнятний, але й не нищівний. Тому в другій половині зустрічі часом 9 гравців гостей відбивали атаки киян. Владислав Ващук, якого тренери на цей матч через легке пошкодження випустити не ризикнули, зауважив на трибуні. Це вельми схоже на Ісландію. Втім, для цілковитої схожості потрібен був рикошет. Гості ж навіть не спромоглися на удар по воротах Шовковського. А динамівці збільшити рахунок могли хіба що завдяки ударам Сергія Федорова і стандартам. Однак на табло так і лишилося – 1-0.